З нами на зв'язку уже Василь Яблонський, це завідувач кафедри міжнародних відносин університету імені Грінченка. Пане Василю, вітаю вас. Доброго ранку. Я б хотіла розпочати з перипетії довкола президентських виборів у Штатах. Вже шириться інформація про те, що Джо Байден таки погодився знятися з президентських перегонів. І про це пишуть американські ЗМІ. Тепер всі в очікуванні офіційної заяви Байдена. Як ви аналізуєте ось такий розвиток подій, що таки переконали Байдена знятися з кандидата? Ну, якщо ця інформація відповідає дійсності, то очевидно так. І здоровий глузд якби переміг в цьому. І ми знаємо, що долучилась і екс-президент Обама, і Ненсі Пелосі, колишня спікерка Нижньої палати, і, скажімо, спонсори, і відомі особистості. І, ну, зрештою, якщо це станеться, очевидно, це буде таким новим кроком в виборчій кампанії. Воно виб'є до певної міри ґрунт з-під ніг у Дональда Трампа, який фактично побудував свою кампанію на тому, власне, на боротьбі із Джо Байденом, який переміг на минулих виборах. І це Трамп вважає несправедливим, і фактично навколо цієї несправедливості, навколо своєї кращості щодо Байдена будує свою кампанію Трамп. Тому, ну, це буде дуже цікаво. І те, що до цього якби готуються, так, тому що спочатку Джо Байден заявив про те, що лише якби хвороба змусить його знятися із перегонів. Тут абсолютно, ну, я не хочу виглядати цинічним, але абсолютно до ладу він оголошує, що він хворіє, захворів на коронавірус. Ну і відповідно якби все йде до того, що він погодиться знятись. Будемо дивитися, це все цікаво, принаймні, і дуже важливо для нас також. Ну, українського президента уже запитують, що якщо умовно переможе Дональд Трамп, і Володимир Зеленський заявив, що, ну, буде складно, але Україна працювати звикла. Отже, що якщо? Чи чекатиме Україну якісь там докорінні зміни, на що сподіватися, чи умовно, якщо так аналізувати? Ну, в будь-якому разі так, зміни будуть. Ми бачимо, як розвивалися, скажімо, події навколо допомоги Україні на цей рік. Ми пам'ятаємо роль і Трампа, і групи МАГА, і інших чинників. І ми пам'ятаємо, як поводив себе спікер Нижньої палати, як від, скажімо, такого суцільного несприйняття кроку на підтримку України він потім погодився і став палким прихильником цього кроку. Розумієте, проблема в чому? Проблема, по-перше, в особистості Трампа, його непередбачуваності. Це зрозуміло. Він до сих пір говорить про те, що він в змозі зупинити будь-яку війну одним телефонним дзвінком. Виникає таке правдиве запитання, чому він це не зробив в свою попередню каденцію, коли він був президентом. Чомусь він не зупинив війну, війна продовжувалася України з Росією. Не такої інтенсивності, але вона була. Тому ці заяви, вони, звичайно, вони є, по-перше, передвиборчими, вони дуже схожі на передвиборчі, і фактично їх так треба і сприймати. Інша річ, що я не дарма згадав спікера Палати представників, що все ж таки місце, воно дуже часто визначає спосіб мислення, спосіб поведінки. Все ж таки тиск, тягар влади, він завжди, скажімо,
визначає і змінює поведінку людей. Нам далеко не треба ходити. Ми пам'ятаємо пана Зеленського, скажімо там, в 19-20 роках, і власне, чи навіть у 21-му і у 22-му. Зміна обставин, зміна викликів, вона змінює і риторику, і поведінку того чи іншого політика на тій чи іншій посаді. Тому ми повинні готуватися до цього. Рустем Умеров вже сказав, що незалежно від того, хто переможе, Україна буде відповідати на ці виклики, і вона готується до цього. Ну, дай Бог, як то кажуть, нашому теляті, от вовка з'їсти. Але, по-перше, невідомий все ж таки результат виборів у Сполучених Штатах. Сполучені Штати – це демократична країна. Ми знаємо, що демократія, вона не передбачувана, навіть якщо залишаться і такі розклади, хоча останні події показують, що, ну, очевидно, що Джо Байден не залишиться. І очевидно, що якщо демократи знайдуть таку кандидатуру, яка, умовно кажучи, затьмарить також немолодого епатажного Дональда Трампа, то абсолютно незрозуміла ситуація, адже ми знаємо, що прибічників десь приблизно 50 на 50 демократів і республіканців, ну і серед виборців так само, тому виборщиків, тому, власне, ситуація абсолютно не визначена. Ми не можемо офіційно, ну, якби чітко стверджувати про той чи інший результат. А як вам, до речі, кандидатка Камала Гарріс, яку, ймовірно, розглядають замість Байдена? Адже от та ж інформація, що її доволі холодно сприймають, і у неї рейтинг нижчий, ніж у самого Байдена. Чи здатна Камала Гарріс, знову ж таки, чисто ймовірно, затьмарити Трампа? Бачите, ну, за всіма розкладами треба було б її пропонувати, але в неї дійсно досить низькі рейтинги, досить низька впізнаваність. Вона була такою тінню, ну, не хочу образити, але такою неяскравою тінню Байдена під час цієї каденції. Вона, скажімо, головувала як віце-президент в Сенаті, вона їздила на деякі там, скажімо, заходи. Ну і, власне, все. Попри те, що вона мала своє сенсове, якби, навантаження і в першій кампанії демократів, власне, Байдена, і під час свого перебування на цій посаді, але тим не менше вона не набрала популярності ні в американців, ні навіть в, скажімо, серед своїх партійців. Тому очевидно так, але очевидно треба думати, от є, наприклад, зрозуміло, кажуть, коли от жінка темношкіра, вона буде, скажімо, мати прихильність там в частини, значної частини демократів. Але, ну, скажімо, є ще одна жінка, ну, якщо говорити з такими характеристиками, раз ми вже так технологічно обговорюємо ці речі, є Мішель Обама, в якої вона найпопулярніша перша леді Сполучених Штатів, в неї гарна впізнаваність, вона подобається багатьом. Інша річ, що вона якби не дуже хоче. Може, не просили так, як треба, можливо, якісь є інші моменти. Але поки що вона не виявляє. Ну, є, очевидно, бажання. Ну, є, очевидно, там кілька губернаторів. До речі, там є і жінка. Так, до речі, там, ну, Камала Гарріс не єдиний кандидат, який, ймовірно, розглядається. Ну, серед тих, що розглядається, вона є губернатором штату Мічиган, Вітмар, Грейтхем Вітхем, якщо я не помиляюсь. Так. От, вона є дуже такою харизматичною політикинею, губернаторкою, і в принципі вона набула популярності під час, вона, здається, два терміни була чи є при владі губернатором, вона набула популярності під час
ковіду, початку ковіду, там досить жорсткі заходи і все таке інше. І далі переходимо, не порушуючи гендерний баланс, до чоловіків. Губернаторів – це губернатор Каліфорнії, колишній мер Сан-Франциско Ньюсом. Далі один з найбагатших демократів-політиків Джей Пріцкер, який є мільярдером, там порядка 4 мільярдів доларів. До речі, Пріцкер, він відомий тим, що він дуже так дуже жорстко критикував Трампа, називаючи його прямо фактично расистом і людиною, яка виступає проти демократії, попри те, що демократи намагаються, як партійці, намагаються якби уникати таких жорстких оцінок. І є ще Джошуа Шапіро. Якщо Пріцкер – це губернатор Іллінойсу, то Шапіро і губернатор Пенсільванії. Вони всі є якби досить упізнаваними політиками з високими рейтингами насамперед в себе в Штатах. І ну, ці прізвища можуть розглядатися, очевидно. Можливо, є ще хтось, хто, ну, скажімо так, з'явиться в останній момент із тих, кого не розглядають. Ну, насправді ситуація цікава і, очевидно, дуже, дуже важлива для розвитку і Сполучених Штатів, і світу, і України, звичайно. Так, доволі бурхливо розвиваються події за океану, і будемо активно за ними стежити. Ми, зрештою, очікуємо на офіційну заяву Байдена, і тоді вже карти трохи розкриються. До обмежень санкцій хотіла б далі перейти. Естонія заборонила в'їзд на територію своєї країни білоруських автівок. Так само зробила і Литва. Тобто цим водіям, по суті, які мають в'їжджати, їм потрібно перереєструвати своє авто вже на інші номери. Як думаєте, чи будуть таке вони перереєструвати, чи вдарить це якось по білоруським перевезенням, чи щось зміниться для них? Ну, очевидно, що якщо є заборона, то їх просто не будуть пускати. І при цьому, якщо є така потреба, скажімо, в поїздках, в виконанні якихось зобов'язань і все таке інше, то очевидно, це мусить бути перереєстрація. Тому що такими, ну, скажімо так, погрозами якби просто так не кидаються, слова на вітер не кидають. І зрозуміло, що це якби обкладає навколо Білорусь якби такими червоними прапорцями. Ми знаємо, там, скажімо, Польща ухвалила досить серйозне рішення про те, що прикордонники, скажімо, можуть відкривати вогонь на ураження, якщо буде перетин, якийсь свавільний перетин кордону з боку Білорусі. Це просто ставлять Лукашенка на місце, адже він в тіні, знову ж таки, чи за спиною Путіна, він себе досить так фривольно, якщо можна так сказати, поводив, і отримуючи менше заборон, оскільки він прямо не бере участь в війні проти України, і він таким чином якби використовував це становище. Ну, треба сказати, що звичайно, наші балтійські друзі, вони набагато більш принциповіші за інших наших друзів, оскільки ми пам'ятаємо і розслідування журналістів, і так, за, скажімо, переказами знайомих, чимало машин і російських, і білоруських перетинають кордон Польщі і Білорусі. Тому тут якби ще роботи на санкціями не почати край. Якщо це бажання заробити, воно, ну, офіційно, очевидно, заробити, воно буде перемагати, от, власне, здоровий глузд і бажання обмежити можливості Білорусі, а разом з нею і
Російської Федерації, тоді треба закривати кордон і польсько-білоруський для транспорту. Погоджуюсь, бо навіть ті санкції, які працюють, зрештою, і білоруський, і російський режим якось навчились їх обходити. Але, до речі, на кордоні Польщі, Польща планує збільшити присутність своїх військових у межах операції «Безпечне Підляще». Вона стартує вже в серпні. Як думаєте, білорусі трохи занервують чи їм не звикати? Ну, дивіться, вони можуть, скажімо, робити якісь різкі рухи, вони можуть робити різкі заяви, їм це вигідно, в принципі. Але вони прекрасно розуміють, що ніхто на них нападати не буде. Навіть Лукашенко, параноїдальний Лукашенко, чи людина з параноїдальними якимись нахилами, як мені видається, він все прекрасно розуміє, що більша загроза для нього зараз екзистенційна, вона виходить з боку Путіна, але аж ніяк не з боку там Дуди чи Європи в цілому. Тому так, ми будемо бачити різкі заяви, ми будемо бачити там якісь рухи, можливо, ще якісь навчання там і все таке інше, але це така буде буря в склянці води. Лукашенко прекрасно розуміє, хто він є, то що є зараз Білорусь і що є зараз НАТО. Тому я не думаю, що реально в нього є підстави хвилюватися. В нього є підстави хвилюватися лише за своє здоров'я і за те, яким чином до нього буде ставитись Путін. Дякую, пане Василю, за таку якісну аналітику. Нагадаю, Василь Яблонський був в нашому етері. Це завідувач кафедри міжнародних відносин університету імені Грінченка.